Пішохідний міст, Ужгород. Приближаємося до театру Бавка в Ужгороді. Низько туй фестиваль русинської культури Червена ружа. Зараз йдемо вну. Шебім хлібік закруцел, шебім очка постирав заплакані. Як ні? Нам пускав жінку. А Ісусу Христу. Заходи. Коля, заходи, дай я ручку. Жено моя, женочко, справедно це чарне очко, на полічки опіньвічки стоять, по два пляшечки, принежик. Аби був мир на землі, аби був мир у нашій державі, в нашому краю, аби фестиваль пройшов красно, добре, спокійно. Я би хотів, щоб отець Дмитрій помолився, і ми се помолили з вами за успіх, за мир і за успіх фестивалю. Помолімся на молитву Господню, Отче наш. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должников нашим, і не веди на свої іскушення, но избави нас від лукавого, яко Твоє є царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добрий день усім і низький поклон вам, чистовані русини і гості нашого фестивалю. Дякуємо. Дякуємо вам, дорогі наші русини і гості, що не пошкодували цей час, і глибоко материнський язик і нашу культуру русинську береже, хранить, на них да не умре, а буде жити у віках, як сонце світить і місяць сходить над Карпатами серверну землю.
русинські фестивалі. Мені все любить організація, низька все це любить. Рада всіх бачити, таких людей наших прекрасних. Щастя радує. Дякую. Чути співанку русначку от Бескіда до Ужа. Хоче вас розвеселити Голубинська ворона. Ворону по селах люди мусять мати, ворону по селах люди мусять мати. Ей, ой, Голубинська знає виступати. Ей, ой, Голубинська знає виступати. Має гострі зуби, добрі уха й очі. Має гострі зуби, добрі уха й очі. Ей, ой, чесним голубинцям вона на помочі. Мав честь тепер зазвідати пару звіданок у знаного активіста русинів Словакії Петра Медвідя і редактора, який робить і в МФМ, і над многими текстами, і над многими моментами пов'язаними із життю русинів у Словакії. Пан Петр, ви тепер знаходитеся на 20-му рочнику фестивалю юбілейному у Ужгороді. Прошу два слова, як вам фестиваль? Уже много хто виступав, вже маєте, думав, якісь перші ваші враження від цього фестивалю? V prvom rade ja дуже радий, že festival je, že môže byť. Poznáme, že tepер celý svet má problém s pandémiou. I tak sa teším, že sme tu mohli prejти, že festival prochodить. Budem na festivale Červená rúža už i predtým, keď sa robilo v Mukačovi. Tepер sa robiť v Užhorodí. Što je dobré, že все судді молоді поети, молоді автори, діти, котрі прийдуть, заспівають, že to tá rusenská beseda žije, kultúra žije. To znači, že žijú Rusina. A vieru, že takých podí sa bude robiť čoraz viacej i budeme vkazovať, že Rusини суть і будуть. Пан Петр, од нас дійшов, дуже скоро дійшов знаний фактично основатель Ради ФМ Богдан Гамбал. Я знав, що приправуєтеся до акції, яка буде, а далі розкажете самі. Bude tepер deň pred tom, jak má počatý kongres v Krynici, Svitový kongres Rusinів. Bude v Gorleciach taká podia, kde sa pripomeneme 30 rokів reaktivácii ruskої burse, znači obšestva, rusinského obšestva, ktoré dije v Polši, ktoré pomíh reaktivovať jak raz nebišček Bogdan Gambal. Tak samo budeme sa pripomenať 10 rokів Rady LMFM, ktoré tak samo vynosnoval. No i v rámkach tej podí, okrem toho, že peršej raz do Polši prejde Підуклянський умілецький людовий súbor, або бивша Пуна, як Богдан се хотів, щоб там той ансамбль виступав. Так окрім того се буде і відкривати пам'ятна табла на руській бурсі в Горлицях. Všetkých запрошуємо прийти. Буде файні, а буде там повно русинів. Дякую вам за красні слова. Най вам помали Бог дає здоров'ячко і щастить. Дякую. Chimba, chimba, chimba.